Новий сезон. Я не зупинюсь, доки не зроблю своє місто найкращим. Вітаю. Ми збираємо гроші на молодіжний центр. Я за своїх дітей аліменти не плачу. Ви хочете, щоб я чужим гроші віддавав? Ні. Молодіжний центр. На молодіжний... Дивись, громада, новий сезон скоро на НЛО ТВ. Громада. Новий сезон. З 8 лютого. НЛО ТВ заряджає.